А зараз маємо зведений матеріал про голосування в регіонах. Чи все спокійно і все в порядку? Далі детальніше. В Одесі станом на 10-ту годину правоохоронці зафіксували 9 правопорушень. Зокрема, виборці намагалися винести бюлетені за територію дільниці. А от в Ізмаїлі дві дільниці не почали роботу через проблеми з початками. Члени комісії отримали початки інших дільниць. Один из этих участков на данном этапе закрыт, он ждет правильные бюллетени, а другой участок открыт и выдает неправильные бюллетени. И, к сожалению, скорее всего, эти бюллетени будут признаны недействительными, и голоса эти пропадут. На Херсонщині з 722 не відкрилась одна дільниця. В селі Нижні Сарогози зіпсували 1200 бюлетенів, поставивши відмітку вибув навпроти одного з кандидатів. Дільниця дотепер не відкрилась, чекають на нові. На Миколаївщині чоловік зі злістю порвав бюлетень, коли не побачив відмітки проти всіх. Спостерігачі КВУ фіксують факти голосування по двоє у кабінці і неточності у списках виборців. Прийма і на Миколаїв. Да. Це попередній список. Інна Миколаївна себе не знайшла. Я буду скаржитись, тому що в мене є право вибору. Я повинна голосувати. Я також маю, як всі інші, право на це. Є определені нарушення, є определені недостатки, але вони не носять якогось критичного характеру. Бабушка розписалась поперек збирального списку за нескільких, виходить, збирателей. Понад 2000 зіпсованих бюлетенів, не кинуті контрольні листи в скриньку для голосування, черги та втрата печатки. Такі порушення за перші 4 години голосування на Вінниччині. На Прикарпатті спокійно. В Івано-Франківську з самого ранку були черги. Люди поспішали проголосувати перед роботою. Буду молитися за те, щоб люди вибрали правильне рішення і правильного президента для процвітання нашої країни. На Волині у 3 селах не вистачає скриньок для бюлетенів. У селі Дожва всього одна маленька урна. До іншої забракло деталей. Крім того, на одну з дільниць не пускали спостерігача від опори. Довелося викликати поліцію. У Львові спокійно. Вже від початку голосування висока явка. Ми відряджені через те, де за неділю брали відкрипний талон. Вирішили обов'язково дотриматися і виконати свою громадянську позицію. У Маріуполі проголосувало вже майже 15% виборців. Найбільше тут військових. Їх організовано підвозять з бойового чергування на спеціальні дільниці. На Донбасі – підвищені заходи безпеки. Було перевірено на відсутність вибухонебезпечних предметів вибухотехніками, кінологами, кінологами Нацгвардії, кінологами поліції. Особлива увага, звичайно, у нас приділяється прифронтовим населеним пунктам. Це Мар'їнка, Гринітне, Чермалик, Зайцеве. У Коростені, що на Житомирщині, комісія дозволила проголосувати виборцям до 8 години ранку. Ще й частині без паспортів. Це зафіксувала опора. Такий же випадок зафіксовано на Черкащині. На Закарпатті прогнозують вищу явку, ніж зазвичай. В область активно їдуть з-за кордону заробітчани. Олена Горячева, Назар Бурхан, Денис Розенков, Дмитро Дубіна. Факти ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.